Вітаю, шановні! Сьогодні ми продовжимо збирати нашого робота, а саме встановлюємо модуль 3,3 вольта для живлення ESP32CAM, якщо ми його використовуємо. Якщо ми не використовуємо ESP камеру, цей модуль встановлювати не потрібно. Почнемо. Так, в попередньому відео ми налаштували ось такий модуль Mini 360. Ми налаштовували на 5 вольт, я налаштував на 3,3 вольта. Нагадую, налаштування виконується обертанням потенціометра в той чи інший бік. І так, зараз ми запаяємо його на плату, перевіримо ще всі напруги і продовжимо далі. По-перше, нам потрібно запаяти на модуль ось такі піни. Їх потрібно 4 штучки. Використаємо бокорізи для того, щоб відкусити 4 піна. Спочатку запаяємо на сам модуль, потім модуль запаяємо на плату. При запайці уважно слідкуйте, де у нас вхід модуля, а де вихід. Знизу підписано IN плюс-мінус це вхід, а OUT плюс-мінус це вихід. Так само на платі є позначка IN і є позначка OUT. Уважно слідкуйте за маркировкою. Таким чином модуль позиціонується на плату. Запаяємо спочатку модуль. Таким чином у нас виходить. До речі, ця плата розрахована на інсталяцію двох типів модулів. Один HW613, як у нас запаяний на 5 вольт. Ми налаштували його за допомогою перемички. Також такий самий модуль може бути сконфігурований на 3,3 вольта і теж запаяний сюди. В цьому випадку, якщо ми використовуємо модуль HW613, нам треба з'єднати мінус вхідний і мінус вихідний. Тому що, нагадую, земля розведена окремо. Є цифрова земля і є Power земля, силова земля. Тому модуль Mini 360 він з'єднує між собою ці землі, а модуль HW613 ні, в нього тільки один вихід. Тож треба з'єднати мінус вхід і мінус вихід. З'єднується звичайною перемичкою або дротом. В нових версіях це буде покращено. Так, запаюємо зараз модуль Mini 360. Позиціонуємо його знову правильно. Бачимо стрілочка. In-out. Головне не переплутати місцями, тому що він симетричний. Якщо ми переплутаємо, нічого працювати не буде, а навіть може пошкодитися сам модуль. Запаяємо модуль. Запаюємо спочатку один вихід. Якщо треба щось поправити, ми поправляємо і потім запаюємо всі інші 3 виходи. Модуль запаяний, можемо перевірити напруги. Спочатку відкусимо зайві ніжки. Після того, як відкусили, можна поправити припій, щоб він не зачіпався. Зараз модуль у нас на своєму місці. Запаяємо вхідні-вихідні конденсатори і фільтр поживлення. Спочатку запаяємо вихідний конденсатор на 6,3 вольта. Конденсатора, пам'ятаємо, є плюс і мінус. Відповідно маркування ми запаюємо конденсатор. Длінша ніжка – це у нас плюс. Конденсатор можна запаяти лежачи. Конденсатор на своєму місці, запаяємо вхідні компоненти. В першу чергу ми паяємо компоненти, які менші за розміром, щоб їх легше було спозиціонувати. Тобто зараз запаяємо керамічний конденсатор на 1 мікрофарад. Попередньо для того, щоб запаяти, можливо, треба спозиціонувати, підігнути трошки ніжки. Кераміка встановлена. Наступний електроліт.
Теж длінша ніжка плюс. Вставляємо правильно. Обов'язково перевіряємо перед тим, як вставити. Якщо перепутаємо полярність, конденсатор вийде з ладу. Конденсатор вже запаяний. У нас залишився ферритовий фільтр. У фільтра немає полярності, це звичайна перемичка з ферритом, катушка. Модуль живлення ESP камери у нас готовий. Зараз ми під'єднаємо живлення, перевіримо напруги, чи вони в нормі. Якщо у нас напруги відхиляються, ми можемо ще підрегулювати за допомогою потенціометру. Потім потенціометр бажано зафіксувати якимось клеєм або іншим адгезивом. Під'єднаємо акумулятор. Використовуємо мультиметр, перемикаємо в режим виміру постійної напруги. Напругу можемо заміряти або на виходах ESP32, або на самому модулі живлення. Простіше буде заміряти на ESP32. Вмикаємо. Бачимо, напруга у нас 3,34 вольта. Чудова напруга, так і залишимо. Вимикаємо. Все живлення для камери у нас вже готово.